Ну, а далі про рік наступний, конкретний. В Україні хочуть повернути обов'язковий техогляд для всіх авто. Такий сюрприз від урядовців чекає на водіїв уже в 2022 році. Та, за словами експертів, це справжня проблема для українських автовласників. Бо через екологічні вимоги майже 80% машин можуть не пройти технічного огляду. До того ж, водії побоюються повернення корупційних схем, якими свого часу займалися даївці. Тож, чим для українських водіїв може обернутися повернення техогляду, дізнавалася Анжеліка Музиченко. Ця аварія сталася кілька тижнів тому у Луцьку. Водій перед виїздом не перевірив технічний стан автівки. У неї зламалася ресора, тож заходячи в поворот, машина перекинулася. Водій не постраждав. Та такі аварії не поодинокі. Але охочих добровільно робити техогляд – одиниці. Дуже рідко. Було такий період, що казали, що хто буде виїзд за кордон перевіряти. У нас таких машин дуже до 50 машин було. Раз на рік перевіряти технічний стан треба для автобусів, вантажівок і таксі. Утім, наступного року правило має ширитися на всіх автовласників. Кермувальники такій новині більше раді, ніж збентежені. Мовляв, безпечніше буде їздити на дорогах. В першу чергу, безпечність. Ну, екологія – це само собою, ну і безпечність. Тому що дуже багато автовладельців зараз, ну не 90%, а скажімо, процентів, десь 25-35%. Не слідять за автомобілем. Особливо екологія – це жах просто. За другою машиною їхати просто неможливо. Дим такий. Це все і затрати, і время. А якщо не вспів зробити, буде штраф. В принципі, як у нас в Україні, наскільки, наприклад, я знаю, то заїхав, грошей дав і тобі його зробили. Саме через корупційні схеми в Україні скасували обов'язковий технічний огляд іще 10 років тому. Станції обслуговування тоді грішили фіктивними ТО. При можливості проводити там на місяць до 500 обов'язкових технічних контролів, вони проводили там 2600 щомісяця. Тобто це просто в цифрах підтверджує, що просто йшла торгівля обов'язковим технічним контролем, і не більше. Та у 2014 році Україна підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом. І один із пунктів – обов'язковий техогляд для всіх автовласників. Для некорупційної Європи це цілком звична практика. Та як утілити це в Україні, у профільному комітеті розмірковують. Ми домовилися в комітеті спочатку розглянути це все на підкомітеті, вислухати всі пропозиції, ті, що раціональні, залишити, ті, що абсолютно є складні до роботи, забрати геть, але питання дійсно це буде, і ми будемо виходити, напевно, до кінця року з якимись пропозиціями. Справді це ненормально, що станом сьогодні вже середина жовтня, а ще того законопроекту, який міг би бути реалізації, немає. Тут хочеться і зберегти такий баланс. Перше, щоб не було корупційної складової, друге, щоб транспортні засоби їздили справними, і третє, щоб мотивувати власників проходити цей техогляд. Де проходити техогляд, скільки це коштуватиме та хто контролюватиме процес? Відповідей поки немає. Щоби подолати корупційні ризики, автоексперт Дмитро Гончарук радить у законі прописати три пункти. Відеофіксація техогляду, внесення в базу даних результатів і персональна відповідальність за таку роботу. В Польщі, наприклад, експерт, який доведено, що провів техогляд з порушеннями, він не може займатися своєю діяльністю протягом 5 років. Знавці кажуть, після відновлення обов'язкового техогляду в зоні ризику будуть євробляхи, машини зі зміною заводських конструкцій і так звані битки, тобто ті автівки, які побували в аварії. Нині в Україні понад 10% легкових і комерційних авто. Утім, пройти технічний огляд, за оцінками експертів, зможуть лише 40% українських автівок. До прикладу, ось ця машина вкрита корозією, тож вона вже не пройде технічний огляд. Коли законопроєкт про обов'язковий ТО потрапить до парламенту, поки невідомо. Міністерство інфраструктури розробляло кілька варіантів, але в уряді їх не підтримали. Якщо ж раптом наступного року документи таки не ухвалять, це може стати проблемою для українських автомобілістів, які захочуть поїхати до ЄС. Їх на авто не пропустять на кордоні. Анжеліка Музиченко, Євген Школьник, Дар'я Воронкова, 5 канал.